Будь ласка, Галасюк Віктор. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, минулого сесійного тижня парламент 260 голосами прийняв стратегічно важливий для України металургійний закон. Закон, який потрібен для того, щоб українські заводи були сировиною, українська армія була з технікою і зброєю, а українці були з роботою і зарплатою. Закон, який безпосередньо впливає на курс гривні і стабільність цін в крамницях. Після цього в деяких засобах масової інформації розвернулася цілеспрямована кампанія, спрямована на дискредитацію цього промислового закону, закону про мораторій на експорт лісу-кругляка, який теж був раніше прийнятий парламентом і працює сьогодні в інтересах України. Щоб запобігти цим спекуляціям, я хочу наголосити, що закон про продовження дій на 2 роки підвищеного вивізного мита на металобрухт з України повністю відповідає міжнародним зобов'язанням України в рамках СОТ, оскільки підпадає під дію статті 21 Генеральної угоди з тарифів і торгівлі СОТ, винятки з міркувань безпеки. Кожна країна визначає такі підстави і відстоює їх в рамках своїх торгівельних союзів, проводячи відповідні консультації. Я хочу наголосити, що я звернувся до прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана і як очільник комітету промполітики і підприємництва, і як заступник лідера Радикальної партії з економічної політики і співавтор цього законопроекту щодо проведення офіційної нотифікації повідомлення наших шановних торгівельних партнерів, щоб показати їм всі аргументи на користь цього закону. Він повністю відповідає не тільки інтересам національної безпеки і оборони України, він відповідає нашим міжнародним домовленостям. Я хочу закликати всіх українських парламентаріїв, урядовців, президента України керуватись передусім національними інтересами України, питаннями національної безпеки, питаннями захисту економічних інтересів. Бо сьогодні... 30 секунд. Бо сьогодні не тільки питання оборони і безпеки, а сьогодні питання зайнятості в Україні, сьогодні питання заробітної платні в Україні, сьогодні питання наявності роботи і нормального курсу гривні, вони теж відносяться до сфери національної безпеки України. Тому я принагідно звертаюсь до президента України з пропозицією підписати цей закон, щоб він вступив в дію. І щоб ми цього тижня розглянули закон 5495 про криміналізацію. Дякую.